Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» в ефірі. Мене звати Дмитро Ковець. Їх називають євробляхи. Авто з іноземними номерами, придбані задешево і не розмитнені. Їхня кількість в Україні збільшується, за неофіційними даними, лише на Кіровоградщині їх вже близько 60 тисяч. Втім, спокійно жити заважає держава. Нагнали в Україну старих машин, які дуже їх хвилюють за екологію, переживають, що ці машини чермет, тому що їх експлуатувати не можна, вони розсипаються, розвалюються, дуже старі, ну, в общем, одним словом, металобрухт їх. Ну, чермет, як в народі кажуть. Мій чермет 2000 року випуску – це BMW 5-ї моделі. От. Тобто машині 17 років, в змішаному циклі міста-траса, у нього середній розход 6,3 літра солярки. Автомобіль повністю технічно придатний до експлуатації. Він коштував 2,5 тисячі євро. Аналоги в Україні стоять від 8 і вище, 8-10 тисяч доларів в залежності від технічного стану, технічного, косметичного. Розмитнити даний автомобіль неможливо, тобто законно. Він не підлягає стандартам Євро 5, тут стандарт Євро 4. От, і за цього його неможливо розмитнити. Але навіть якщо б можна було розмитнити, то на даному етапі мені прийшлось би заплатити близько 3,5 тисяч доларів за розмитнення цього автомобілю. Ціна даного автомобіля в Європі – 1400 євро. Славута 2002-2003 року коштує, мабуть, ну, десь таких самих грошей, як цей Меган. У мене запитання просто до наших правителів, чому українець має їздити все ж таки на Славуті, там, а не на нормальному автомобілі? Від цієї ситуації я вважаю, що програють усі, окрім декількох людей, які фактично є власниками і монополістами на автомобільному ринку. Отже, сьогодні ми говоримо, чому євроавтовласники пікетували свого часу Верховну Раду та Кабмін, це сталося нещодавно. Що вони вимагали і чи можливий компроміс в даному випадку із державою? Про це говоримо з наступними учасниками. Голова громадської організації «Євросила» Олександр Масленко. Сергій Лажевський, користувач авто на іноземних номерах. Євген Скібицький, виконуючий обов'язки начальника Кіровоградської митниці. І Володимир Тирс, аварійний комісар. Вітаю вас всіх. Дякую. І почнемо з головного. Чого хочуть активісти? Власне, сюжетів було багато, інформації було багато. Легалізації ви хочете ваших автомобілів? Чого ви хочете? Ми хочемо не легалізації, а розмитнення. Тому що все-таки наші автомобілі, вони знаходяться в правовому полі. І вони легально знаходяться на території України. Інша справа, що вони знаходяться деякі з порушенням терміну, але ввезені вони сюди легально. От, і ми боремось за те, аби мати можливість такий автомобіль розмитнити. Тому що за законодавством діючим розмитнити автомобілі, які старіші 2010 року випуску і не відповідають нормам екології Євро 5, розмитнити апріорі неможливо. Угу. От, власне, за це ми боремось. А і у вас євробляхи, до речі, нормальне слово, не ображаєте, що так називають? Ці євробляхи, вони ж старіше, ніж 2000 року, відповідно, за законом їх неможливо розмити. 2010-й рік. Перепрошую. Так. Старіші автомобілі. Так, звісно, як правило, так. Тобто мова йде про те, аби що зробили? Аби закон змінили і розширили? Звісно. Так, щоб змінили закон і розширили вік автомобілів, які можна розмитнити. Тому що зараз по закону Євро 5 розмитнити можна 10-й рік, і це мінімальна сума, це 9 тисяч євро, 10 тисяч євро. Людині потрібно мати такі гроші, щоб купити в Європі автомобіль і розмитнити. Для українця, я думаю, пересічного це непідйомні кошти. Панове, вам не здається, що власники євроблях забагато хочуть? Вони, по-перше, хочуть перше, щоб розширили вік автомобілів, яких можна розмитнювати. Ну, а по-друге, я так зрозумів, ще й зменшити суму мита самого, так? Звісно ж. Не може бути в нормальній ситуації, коли товар коштує 1000 євро, наприклад, а сума митних платежів 6. Це ненормально. Це є ненормально. Жодна практика. Ні одної країни немає, яка практикує такі мита. Ви розумієте, чого хочуть активісти? Ваші вимоги здаються вам, їхні вимоги вам логічними?
Ну, я вважаю, що да, вимоги логічні, в якому напрямку. Що кожна людина в Україні, я вважаю, має право купувати дешевий автомобіль. На теперішній час існує закон України, яким до кінця 2018 року можливо розмитнити автомобіль легально по зменшеним ставкам акцизного збору. Але, як казали колеги, що дійсно є обмеження щодо екологічного стандарту. Стандарт повинен бути не нижче, ніж Євро-5. В зв'язку з цим під цей стандарт підпадають автомобілі, які випущені, рік випуску яких не старше 2010 року. Тобто, на що я натякаю, що я хочу сказати, що завдяки значному зменшенню акцизного податку автомобілі випуску 2010 року і молодше, митних платежів за них сплачується десь 30, максимум 40% від вартості автомобіля. Тобто, якщо автомобіль коштує в Європі приблизно там, до 5 тисяч євро, то податків на нього в Україні треба буде сплатити близько 1600-1800 євро. 30-40%? 30-40%. Раніше ця сума за счет акцизного податку, який в деяких випадках в 10 був більше, за счет зниження акцизного податку сума митних платежів значно зменшилася. Звичайно, автомобіль, от я якщо кажу, автомобіль коштує близько 5 тисяч євро, ну якусь там візьмемо популярну модель, я не знаю, там Меган, на задньому плані був там Volkswagen Polo, то машина 2010 року буде коштувати близько 5 тисяч євро, машина, скажімо, 2005 року буде вдвічі дешевша. Ну, звичайно, а оскільки митні платежі сплачуються, я нагадаю, що митні платежі – це мито, 10%, акцизний податок і податок на додану вартість за ставкою 20%, який береться від суми вартості і податків мита і акцизного податку. Тобто, звичайно, якщо менша вартість автомобіля, то менший податок сплачується. Але для того, щоб розмитнити легально автомобіль, ну, наприклад, 2005 року, ми повинні не забувати, що на стражі поки що стоїть закон, яким обмежено екологічний клас цього автомобілю стандартом Євро-5. Ось той закон, який фактично є ключовим на сьогоднішній момент, навіть не вартість самого мита, а Євро-5. Яка мета? Пане Тирсе, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, колись його ввели? До речі, не так давно це сталося. Я так розумію, що закон... Євро-5 – це чиста екологія. Ми ще не бачили наслідків забруднення, реального забруднення, хоча Київ вже був у смозі. Ну, там не зовсім автомобільний смог був, да, але вони вже знають, що це таке. А подивіться ту ж Європу або ті ж там великі міста в Китаї і так далі, де смог – це явище щоденне, можна сказати. Тобто Євро-5 – це чисто екологічний закон, боротьба за чистоту нашого з вами середовища, щоб ми дихали чистим повітрям. Окей. Okay. Ви ось однозначно можете більш компетентно говорити навіть не про екологічні проблеми, а про технічний стан цих автомобілів. Як ви вважаєте, чому, крім ціни, сотні тисяч українців вподобали самі дешеві авто старше, ніж 2000 року? 2010-го, перепрошую. Ну, бачите, технічний стан. Технічний стан 10, 15, 20-річного автомобіля BMW, правильно сказано, він... Краще, ніж новенька славута. Так. Тут треба погодитись. Я сам їжджу на старенькому мерседесі, але він завезений свого часу офіційно, як... З усіми платежами. За діючим тоді законодавством. Да, за діючим тоді законодавством. Він тоді підпадав під всі закони, його розмитнили і так далі. Він зареєстрований в Україні. Він старенький, підфарбували його в цьому році. Але технічний стан, заїжджаємо зараз на любу ту діагностику і перевіряємо. Тут нема питань. Але ж є наше законодавство. Ми спочатку шукаємо дірки в законодавстві, їх використовуємо, а потім кажемо про те, що треба змінити закони. Так, може, треба навпаки спочатку змінити закони?
Ну, можливо, закон і вже є таким, як він має бути. Чи все ж таки закон і недосконалий? Ні, я згоден з людьми, що зараз розмитнення... У нас взагалі автомобіль возведений в якесь ману небесну. Так. Але ж ми не кажемо про суперкари, так? Ми кажемо про те, на чому їздить пересічний громадянин. Тобто ви хочете сказати, що треба задовольнити попит українців на дешеві авто, і тут Євро 5 треба змінювати на Євро 4. Ну, BMW 2000 року краще, ніж на Лейлан, звиняйте. І там навіть не Євро 4. А Євро 5? Євро, ну, але ж, особисто я хочу повернутися до виконання нашого законодавства. Тобто, давайте на сьогоднішній день виконувати наше законодавство. Не подобається воно нам, давайте його змінювати. Окремо стосовно Євро 5, у мене є репліка. Хлопці з Західної України, Львів, є там громадська організація «Завтра», вони провели експеримент. За власні кошти, придбавши автомобіль ЗАЗ-968М 91-го року. Вони, значить, його підготували і поставили на облік у Польщі. У Польщі, так, я знаю цю історію. Зняли його там з обліку за 100 злотих, привезли назад в Україну, і тут треба вже було сплатити скільки там тисяч євро? 3 тисячі доларів. При тому, що він уже по євроекології не проходить. В той час, коли автомобіль, який вони завезли до Польщі, пройшов, і жодних питань, да, стосовно відповідності якомусь євро не було, тому що конструктивно це автомобіль. Так, я зрозумів. Ми можемо коментувати тут дії поляків? Тобто у них виявляється закон більш поблажливий? Тобто запорожець там можна розмитнити? Нема ніяких. Поставити на облік? Там нема ніяких обмежень. Там є обмеження на виробництво нових автомобілів. Щодо екології. Щодо тобто екології. Нові автомобілі мають відповідати новим вимогам екології. Окей. Тобто, крім ціни, давайте ще раз підкреслимо, які переваги були для вас при купівлі авто на євробляхах. Тобто ви розуміли, що ви порушуєте закон, так, що ви його не розмитнете за діючим законом, але тим не менше, які переваги? Перевага перша – це безпека. Це найголовніша, мабуть, перевага. У мене є мала дитина, і я їду в автомобілі, в якому 6 подушок безпеки. Вони там є. І вони точно працюють? І вони точно працюють. А звідки така впевненість? Ну, тому що я перевіряв цей автомобіль, коли купляв. Друге – це комфорт. Тобто за 1400 євро в Україні комфорту не купиш. Купиш якусь шістерку і будеш думати, коли вона відмовить тобі. Це. Так, я не кажу, є в Європі машини в неналежному стані. Але ну, є вони і у нас, ніхто ж не тяне звідти на лафетах машини, щоб тут їздити на ній, там катати за собою. Окремо я хотів би просто згадати, що Генрі Форда, який ще 100 років тому сказав золоту фразу, з якою важко сперечатись. Він сказав, що найкращий автомобіль – це новий автомобіль. От ми не можемо купити собі найкращий автомобіль. Тому що автомобіль має бути і не тільки новим технічно, а й сучасним, відповідати сучасним потребам комфорту, безпеки, дизайну, економії і так далі. От. Та ситуація економічна України, яка склалася, та взагалі, на жаль, я можу констатувати те, що всі роки незалежності Україна перебуває у перманентній кризі. Перманентній економічній кризі. Тому, маючи заробітну плату, якщо ми говоримо про Кіровоград, регіон не досить багатий, там в районі 4-5 тисяч гривень по місту, купити новий автомобіль при тому, що в тебе половина... Давайте чесніше скажемо, просто БУ автомобіль придбати, але розмитний. Навіть БУ. Навіть БУ. Я до чого веду, що ми, аби в нас була можливість економічна, усі б купували нові автомобілі. А вам не здається, що ті, хто ну, є вашими опонентами, ну ті, хто офіційно купив машину в салоні, вони скажуть, та вони завжди будуть прикриватися економічним станом і низькими зарплатами. Я ж от пішов в салон, взяв кредит, там, я не знаю, закував себе в рафу, продав. Можна прикриватись будь-чим, люди але є світовий досвід, практика, і ми можемо поглянути на будь-яку з європейських країн. По Кіровограду, зокрема, по Україні їздять багато автомобілів на болгарських номерах. Чехія, Словаччина, Німеччина є, Латвія, ну Латвія небагато, Литва і так далі. Тобто, значить, в цих країнах законодавство більш ліберальне і, мабуть, воно більш об'єктивне.
аніж в Україні. Тому, користуючись, якщо говорити цією логікою, от я свій автомобіль розмитнив, да, там, заплатив там, кучу платежів, а ви ні. Ну давайте будемо жити ще при свічках, тому що хтось купив впрок свічок, а Едісон придумав лампочку, то давайте будемо жити при свічках. А знаєте, ось такий аргумент говорять, чув я, про те, що власне нас використовують, тобто німці використовують Литву, а Литва використовує нас. Тобто найгірше потерпає саме Україна від цього, тому що у німців дорого, вірніше задорого утримувати старий автомобіль. Тобто там податок на нього йде, от і все. І утилізація. І утилізація просто дорого. Там, кажуть, мені розповідали, що фен навіть електричний для волосся просто так в смітник не викинеш. Не викинеш. Треба утилізувати за гроші. Так ось, дорого. Вони її скидують полякам. Поляки скидують нам. І весь цей, будемо говорити, елітний металобрухт залишається в Україні. У мене до вас питання. На чому їздять поляки і литовці? На яких автомобілях? Нових або ні? Я думаю, що на різних, на будь-які. Дуже на різних, я вам скажу. І 2000 рік, і 2002, і 2005. Якщо ми зараз постоїмо... Раз ми купляємо 10 там хвилин, машини 2000-х. 10 хвилин в центрі постоїмо і подивимося, скільки Toyota, Lexus'ів, там, Mercedes'ів ми побачимо за 10 хвилин, то ми їх побачимо там 10-20 машин. То якщо там в той же самій Польщі або в Литві поставити ці 10 хвилин, ми побачимо їх в 3 рази менше. Елітних іномарок. От і все. Люди їздять на простих автомобілях, тому що для них це не розкіш, це просто засіб пересування, не більше. Тут навіть, я скажу більше, питання не тільки в матеріальній площині знаходиться, а і в тому, що автомобіль, він для нас є річчю, яку, не дай Бог, ти десь там пошкодив, не дай Бог, ДТП, а ще щось серйозне, для тебе це просто крах, кінець світу. В той час, коли навіть якщо ти в Європі, або ми говоримо про вживані БУ автомобілі з Європи, тобто тисячу, дві, три доларів є важкою сумою, але вона підйомна, хай не за один рік, не за короткий проміжок часу, але тим ж не менш це не трагедія всього життя. А з новим автомобілем і в наших реаліях, на жаль, це може, я ж кажу, бути цілою трагедією. Далі давайте поговоримо про те, чим загрожує ситуація, коли ці автомобілі на євробляхах не легалізують. Тобто в масштабах України їх вже майже 1,5 мільйона. Ось така цифра з різних джерел. Це досить-досить багато. Євген, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, не легалізують ці автомобілі, але їх буде більше і більше. Які наслідки? Факти, ймовірні, можуть бути? Я вважаю, що вже ситуація склалася таким чином, що її треба вирішувати. Я думаю, що на протязі місяця-двох у Верховній Раді рішення буде знайдено. Поки що важко сказати, то буде ліберальне чи, наприклад, таке жорстке рішення. Ми знаємо, що основна проблема в чому? От ви, може, пам'ятаєте, як президент України поїхав на зв'язку з відкриттям безвізу на якийсь пункт пропуску на кордоні, да, на Західному. Величезні черги. 90% черги складають пересічники, тобто транзитні машини, люди, які проживають в приграничних областях, і раз в 5 діб їм треба в'їжджати, заїжджати. Ось основна черга, яка складається від всіх автомобілів. Я правильно розумію, дивіться, з цим же хлопцям теж потрібно було по правилам пересікати кордон, але вони цього не роблять. Я скажу, як це працює. До речі, ми торкалися питання віку автомобілів, да, в Європі. От в Германії середній вік автомобіля 10 років. Уже в Литві він складає, Польща, Литва, 16 років. Тобто все, що з Германії, воно потихеньку через Польщу до Литви, і там є цілий бізнес, який вже діє в Україні. Тобто є компанії, які провокують людей купляти отакі автомобілі, зарані надаючи юридичну допомогу, яким чином уходити від відповідальності. Тобто от як люди їздять на машинах, як працює система контролю за ними. При в'їзді транзитом така машина контролюється митницею на кордоні, яка впускає цей автомобіль. Контролює його термін вивезення. Якщо це в межах декількох митниць, то громадянину України дається 10 діб для того, щоб завершити цей режим транзиту. Все, машина катається по Україні. Якщо митниця, через яку машина в'їхала, бачить, що машину не вивезено, вона повідомляє митницю за місцем проживання цього громадянина. Тобто вас?
наприклад, нас. І що робить іранська митниця? Тут є декілька сценаріїв. Ну, якщо я вже далі буду розказувати, митниця запрошує громадянина, є паспортні дані, є номер автомобіля, будь ласка, з'явіться в митницю. Тобто знайти такого, таку людину абсолютно не є проблемою. Якщо ви скажете так, проблема, вони скажуть «єс». Це є проблема, я скажу, теж декілька є варіантів. Якщо людина відкликається, є адреса, знаходимо. Якщо ні, питаємося через сільради, через поліцію, шукаємо. Шукаємо. Це тобто, не завжди це так просто. Тобто, якщо знайти. Бажання є, то знайти можна? Да, скажімо, в 90% це просто можна. Просто автомобілі зробити. 1,5 мільйона. Але з іншого боку, це, ну, їх, давайте так, ви їздите, так? Тобто, ви порушуєте оці терміни, там, тиждень, 10 днів, 2 місяці, раз на рік, не суть важливо. Ви маєте пересікати кордон, але ви цього не робите. Ви постійно тут в Україні на власних авто пересуваєтесь. Дивіться. Не страшно? Дивіться, я хочу сказати трошки інше. Чому? Тому що головним рушійним аргументом тут є економічна теорія, наука, яка існує досить давно. От. І є таке, такий феномен, як крива Лафера, яка відображає взаємозв'язок величини податкових ставок із розміром їх надходжень. От, до певного проміжку часу, коли ви будете піднімати величину податків, ви будете отримувати більше надходжень до бюджету. Але при певній точці, коли ви будете задирати ті самі платежі, ви не отримаєте нічого. Чому? Тому що вигідніше буде порушувати закон і йти в тінь. Держава зараз, вона зумисно нас не чує. Ця проблема. Певну логіку можна побачити. Який штраф сьогодні накладається за те, якщо вас поліція, не дай Бог, зупиняє, ви на євробляхах, і скільки? Ніякий, якщо зупиняє поліція. Якщо поліція штраф накладається митницею. А поліція не може накласти штраф, тому що для цього треба порушити правила ПДР, так? Ні. Ні. Поліція взагалі не має ніяких відношень до євробляхів, до функцій митниці. Окей. Да, це дійсно. Митниця накладає штраф. Митниця, який розмір? Накладає штраф в залежності від терміну, який є порушений. Максимальний штраф – це 8500 гривень. Ну, як, як правило, 8 тисяч на всіх. Так, і... дійсно так. Вас не лякає 8 тисяч? Я вам скажу, чому. Тому що 205 мільйонів гривень за 2,5 роки наколядувала держава в особі ДФС з власників євроблях. Мене вилякають інші цифри. Насіров, йому інкримінують 2 мільярди гривень, принесених, причинених своїми діяннями бюджету. Так само Сергій Тупальський, керівник київської митниці, який зорганізував власний бізнес, да, і завдав більше 15 мільйонів гривень. От, в Сумах накрили митників і так далі. Олександр, які, я до просто речі... допомагали незаконно возити автомобілі, які зараз хочуть легалізувати. Якщо можна, я вас переб'ю. Невеличка така ремарка по сплаті митних платежів і митному оформленню. Щоб ми розуміли, що не тільки люди на євробляхах їздять. За 8 місяців цього року в Кіровоградській митниці здійснено митне оформлення 293 автомобілів, легально розмитнених. До бюджету надійшло 23 мільйони 100 тисяч гривень. Справ про порушення митних правил по так званим євробляхам 73. Всього тобто 23% людей вважають, що це дорого розмитнювати, вони хочуть ще дешевше. Угу. Тобто треба розуміти, що всього лише 25% це порушники, це ті автомобілі, які не розмитнені, їздять по території Кіровоградської області. Тобто решта розмитнили? Так, 293 автомобілі. Ні, ви говорите це про нові автомобілі. Ні, я кажу про бушні автомобілі. Про Євро 5. Ті, що можна возити на сьогоднішній день. Ті, що старше, молодше 2010 року, і ті, що відповідають Євро 5. Я вважаю це. Але ж добре, добре, давайте я порахую. Я от як індикатор це приводжу. 293 автомобіля. За 8 місяців? Оці євробляшні. Ні, ні. Це не євробляшні. Ні, ні. БУшні автомобілі. БУшні. Автомобілі, які були у використанні. Але їх вік це не старше 10-го. Офіційно завезені і розмитнили. В середньому на один автомобіль десь 80 тисяч гривень. Приблизно так, так. Да. Скажу я вам, правда? Це по льготному акцизу. Я розумію, що це немало. Я розумію, що це немало. Але ж це сухі цифри. Тобто, я вам скажу, що серед усіх автомобілів, які офіційно розмитнені, там не так багато VIP-автомобілів. Основна маса – 10, 11, 13,
14-й рік. Які автомобілі, які марки? Ну, тобто, ну, це разні. Середній клас? Найбільш популярні – це Volkswagen, там, Golf, Polo, Passat, Renault Megane дуже багатько. Ну, дуже там Dacia Logan, там, Duster, ну, є автомобілі. Знову ж таки, якщо говорити про європейський автомобільний ринок, це сегмент початковий. Це не є автомобілі навіть середнього. Тому що Volkswagen, ми не говоримо зараз про Passat там, і так далі, ми говоримо про Polo, да, про Golf. Тобто це автомобілі, які не коштують дорожче 7-8 тисяч євро. Ну я зрозумів, що такі автомобілі. Перерахуйте на 30, да, 240 тисяч. Тому це індикатор того благосостояння людей. Але тим не менше, ну ті ж от погодились розмитнити. Яка логіка тих людей, 293 чоловік, які все ж таки прийшли, ну, розмитнили? Логіка це дуже проста. От я, наприклад, по характеру. Ну, може, по характеру, може, тому, що в мене праця така. Я законопослушний громадянин. Я вважаю, що треба або виконувати закон, а якщо він тобі не подобається, то не порушувати його. Можна стосовно закону, я процитую, журналіст є Дмитро Гнат. От, і він сказав чудову фразу, яку, я думаю, вона відображає повністю реалії України. Податки, введені державою, навіть грабіжницькі, завжди законні. Все, що робив Гітлер в Німеччині, було законно. Тільки от людей в печах палили. Законно. Проблема в тому, що драконівські податки, якими влада цілком законно обкладає своє населення, рано чи пізно приводять до бунтів чи повстань. Прикладом цього є боснійське чаювання, повстання майонетів, соляні бунти і так далі. От стосовно закону. Якщо вам закон не здається, абсурдний, що неправильно прикривати з Гітлером цю ситуацію? Люди добрі, але ж ми кажемо, що ми будуємо євродержаву. І а що передбачає євродержава? Євро, ну, не євродержава, а взагалі, якщо ми кажемо про правову державу, виконання законів, по-перше, а потім все інше. Про що ми балакаємо? Я вам скажу про що. Не подобається вам закон, давайте його змінювати. Давайте, ми знайшли. Ми спочатку його порушимо, а потім вимагаємо його змінити. А тепер, ну нам же так вигідно. Але давайте його будемо змінювати. Не для себе. І для себе в тому числі. Ні, першу для себе. Бо поки їздила Западна Україна тихенько, да, возила товари туди-сюди біля границі, їм ті 5 діб було байдуже, він кожен день їде в Польщу за товаром, він по 3 рази на день пересікає митницю. Поки було байдуже. Ми подивились, Центральна Україна, Східна Україна. А чим ми гірші? А чим ми гірші? Давайте і ми будемо їздити на таких машинах. Хто винен в такій ситуації? А отут я вам скажу, що, мабуть, що не українці самі. Тобто у нас завжди знаходиться... А, хтось, але не ми, так? Умнік, як кажуть по-русски. Так? Українці завжди були, завжди були розумні. Ми розумні люди, ми дуже розумні люди. Є таке, знаєте, слово є хитро... Це вже друге. Грубо. Це дуже грубо. Я кажу, умнік. Знайшовся умнік, який сказав, а можна ввозити на фірму, а можна ввозити там ще якось. І вже не 5 діб, а рік. Люди йдуть на якийсь ризик в цьому сенсі. Але ж, ну, чого, дійсно, чого не купити? Я б теж зараз купив машину за 1000-1500 євро, навіть 15-річно там чи... Слухайте, але найголовніше, щось, ці два хлопці виявилися не те, що розумнішими за ейдж, за інших, а вони виявилися, ну, сміливішими, якщо так можна сказати. Чому ж не всі так чинять, як вони? Багатьох зупиняє, ну, наприклад, той факт, ну, що... Ну, я б не сказав, що це сміливість. А щоб не піти спочатку до свого депутата і не сказати, що ж ви нас грабуєте, люди добрі? Що ж ви зробили такі закони? Грабіжницькі, розмитнення, депутатам було. Так вони ж приходили до Верховної Ради, вони пікетували. До нас пікетували коли? Коли вже, ну, коли вже півтора мільйони автомобілів. А це вже четвертий наш пікет був. Четвертий. Так, під Верховною Радою виходили люди, які не мають 2016. Автомобілів. Два роки тому, п'ять років тому. Платили і мовчали, так? Добре, давайте розглянемо конкретний приклад. От що заважає легалізації, наприклад, або чому це загрозливо для України і для дорожньої безпеки, в принципі, чи загрозливо, в принципі. Моделюємо ситуацію, трапляється ДТП, і, як правило, всі, хто описують ці ДТП і згадують євробляхи, вони говорять, немає відповідальності у цих панів, вони залишають авто і йдуть з місця пригоди. О, відповідальність. Не згоден. Тобто немає страховки, немає вас, ну не вас особисто, а просто панів. Стосовно, не згоден. В разі, якщо машина заїхала в транзиті,
Я думаю, не буде ніяких проблем знайти власника. Ну, не власника, хто завіз її сюди. І ми це тільки що почули, да. Трохи раніше. Тому розповідь про те, що можна втікти, так, є схеми, за якими завозять машини, можна втікти, кинути, але, скажу вам так, можна купити десь в селі якусь восьмерку по тих паспорту і зробити якесь правопорушення, і так само втікти, і тебе але ніхто ніколи не знайде. Але є український власник цієї машини, є. До якого в кінці кінців можна пред'явити зиск чи позов. Не зиск, а позов. А в нашій ситуації змоделювання? А в нашій ситуації машина... Німецька, польська, румунська. Власник в Польщі, в Німеччині. Водії, так? Я не кажу про вас там особисто, ну, але ж уже в новинах є такі прецеденти, коли є. Виходять. Я це розумію. Де водій? Нема водія, а машина. Все, а машина з євробляхами. Кого шукати і де кого шукати? Все. Ми, машини на єврономерах, євробляхи нічим не відрізняються від автомобілів української реєстрації. У вас страховка є? А як же, на рік. Це вілка. Із нульовою франшизою причому. У мене стоїть під під'їздом машина, на ній нема шильдика. Голову на відрубку. У мене теж немає шильдика. Немає. Я принципово не використовую жодних позначень на автомобілі. Шильдик, у мене є страховка. От. Я заїхав сюди в режимі транзиту, да, і представник митниці говорив, що... Добре, вас може зупинити працівник патрульної поліції, якщо він не побачив у вас позначки про страховку? Ні. В законі 35 стаття України, закону про поліцію, чітко передбачені пункти для зупинки. Вони абсолютно однакові для наших машин і єврономерів. Тільки в разі тому... порушення правил дорожнього руху автомобіль може бути зупинений. Тоді вже зупиняємо. Окей, повертаємось до ситуації. Трапляється дорожньо-транспортна пригода. Дай Бог без жертв. Все нормально. Власник автомобіля на блясі залишається на місці. Приїздить патрульна поліція. І що? Немає страховки. Є страховка. У вас є, а у ваших колег? В членів громадської організації «Авто Євросила» ми це контролюємо, страховка є у всіх. Скільки у вас членів організації в усій Україні? В усій Україні я не буду говорити, я скажу за Кіровоград. Уже в Кіровограді більше 150 чоловік. А я сказав цифру 60 тисяч по області, по так? По області, так. Ну от бачите, 150 і 60. Порівнювати важко. Ну, тоді давайте будемо говорити про те, що люди, які їздять на українській реєстрації автомобілях, вони взагалі не порушують правила дорожнього руху, вони взагалі не попадають в ДТП і так далі. Якщо підняти статистику дорожньо-транспортних пригод, не більше 5% транспортних пригод скоєні за участі автомобілів на єврономерах. А якщо ми говоримо про із ДТП, в яких постраждали люди, тобто завдану шкоду здоров'ю, там взагалі 3 чи 3,5%. Тому говорить про те, що якісь люди... Вам не здається, що варто говорити, коли не кількість відсотків, там, такі чи такі, а кількість випадків, коли власники таких автомобілів нерозмитнених уникнули відповідальності? От якщо такі є один-два випадки, три, то тоді вже це проблема. Тому що якщо автомобіль з українською реєстрацією, справді знайдуть і, що називають, по всій строгості. Я думаю, тут... Подивіться новини, почитайте інтернет, скільки таких випадків, коли людину збили і на українських номерах людина скрилася, навіть не надала першої допомоги. Тому говорити про те, що євробляхи – це якийсь феномен водія, да, я б не став би. Я думаю, що в ряді випадків навпаки, люди, які беруть такі автомобілі, вони відчувають на собі підвищену соціальну відповідальність. Тому що ти знаходишся більше в полі зору і оточуючих, і правоохоронних силових структур. Тому я категорично не згоден із таким формулюванням. Добре, давайте на сам кінець ми говорили от в цьому блоці, що заважає легалізації таких авто. От ключовий момент все ж таки це ось вимога Євро 5. Ми дійшли згоди, я так розумію, що навіть Мерседес 17-річний, він набагато безпечніший, чи якийсь Рено, чи навіть Опель. Він набагато безпечніший, ніж нова Славута. Абсолютно. Він настільки ж технічно справжній. І настільки ж, ну, так. Ну, може і безпечніший. Відповідно, що виходить за логікою? Давайте, ну, трошки відозмінимо цей закон. І не Євро 5, а вже Євро 4, і що? Можливо, навіть і Євро 3?
чи ні? Давайте візьмемо досвід Польщі стосовно Запорожця 968М, який 91-го випуску і розроблявся в Радянському Союзі, де норм екологічних, я думаю, вимог тоді не було навіть і в помині, ніхто про них не знав. Так. І його змогли розмитнити в Польщі, да? Чомусь. Поляки що, не хочуть дихати свіжим повітрям? Вам не здається, що ми тут не володіємо всією інформацією? Тобто розмитнити одна справа, а інша – виїхати на дорогу в Польщі на такому авто. Ми не володіємо. Чому? Тому що треба аналізувати законодавство. Мінімум кран скільки він має в місяць Євросоюзу заплатити чи за рік? В деяких країнах Євросоюзу екологічний стандарт Євро-5 застосовується для нових автомобілів. А беушні автомобілі, вони не стосуються цього. Тобто, надо... А, про що говорили? Тільки виробник? Важко казати. Тільки виробник, звісно. Так само. Ні, ну я до чого веду? Я просто веду, що там Запорожець можна розмитнити в Польщі, да? Але виїхати на ньому вже не можна. Можливо. Хлопці поїхали і пройшли техогляд на цьому Запорожці. Вони підготовили цей Запорожець повністю. Добре. В кожній країні боротьба з екологією яким чином ведеться? Тут податки включаються. Чим старший автомобіль, тим більше за рік треба заплатити за нього. Екологічний податок. Я так розумію. Ну, так за Запорожець скільки вони заплатять? Вони 100 євро чи 100 злотих? Ну, це про першу реєстрацію чи так, що? Так. За рік давайте візьмемо цю суму. Якщо вона буде 2-3 тисячі євро, то людина вже задумується, що це є. Тут об'єктивна картина, мені здається. Об'єктивна я не стаю картина в кожному літрі палива. Ага. Ні, ну, добре. За які ми вже декілька років платимо. Що... Це технічно справні машини, це безпечніші машини, це гарні машини в будь-якому сенсі, вони дешевші там, і так далі, і так далі, і так далі. Але ж знову, давайте повернемось в правове поле. Угу. Тобто спочатку, ні, ну вже пізно, як розумієте, вони... півтора може, мільйони машин вже тут. Давайте зупинимо хоч на якийсь період цей процес і вирішимо, приймемо стосовно, закон. Можна я репліку? Стосовно того, що закон змінюють і так далі. Стосовно автомобілів литовської реєстрації, і там... Дуже це Литва і взагалі європейські закони, вони вимагають дуже такого скрупульозного виконання своїх вимог. Тобто автомобіль може бути на реєстрації. Це перша ситуація, коли автомобіль пройшов техогляд і є страховка. Коли просрочений техогляд або коли закінчилася страховка, автомобіль отримує статус дерегістрат. Тобто він знятий з реєстрації тимчасово. І для того, аби раніше поновити реєстрацію цього автомобіля, треба було техпаспорт, автомобіль і так далі. Тобто звести в МРЕО, воно називається в Литві, регітра. От. То зважаючи на те, що об'єктивна ситуація змінилася і уряд Литви, він почув, побачив те, що багато автомобілів експлуатується в Україні, він спростив цю процедуру. Тобто, вже не треба автомобіль із України, правдами-неправдами, везти в Литву там, чи на лафеті, чи своїм ходом для того, аби поновити його реєстрацію. Тому що об'єктивна реальність така, що це дуже ускладнює життя усім. І чомусь уряд Литви за українців подумав. Так отже, уряд Литви подумав. Можливо, причина вся в тому, що в Литві, Латвії, Естонії і навіть у Польщі, за великим рахунком, немає свого автовиробництва. А у нас воно є? А ви як думаєте? Це виробництво? Ну, лобісти принаймні є. Тобто власники цих заводів є. Можна невелику там передісторію взагалі виникнення? І в 94-му році, коли «АвтоЗАЗ», найбільший тоді виробник автомобілів, він став приватною структурою, було списано йому 94-й рік, було списано 98 мільйонів доларів боргів. Також законом 97-го року передбачалося його звільнення від абсолютно всіх податків. Не платилися податків, ні акцизи жодні, ні податки за землю, взагалі нічого. Під цю шуміху був залучений інвестор, корейська ДЕУ, яка начебто завдяки тому, що збирали автомобілі, ми мали отримати зиск в тому, що буде менша ціна на автомобілі, зроблені, вироблені, зібрані в Україні. Плюс... ми отримуємо додаткові робочі місця, податки і так далі. Так от, уже вартість машинокомплектів, які вироблялися в Кореї, і у нас на Запорізькому заводі, вона в Кореї була дешевша в 1,7 рази. Тобто, говорить про те, що у нас була якась власна там автомобільна галузь, я думаю, це неправильно. З самого початку це було очевидно, що закони приймаються з метою створення монополій.
монополій, які будуть тягнути дотації з бюджету, прикриваючись це протекціоністськими заходами. У мене виникає питання. Якщо я дивився статистику, на даний момент в автомобілебудівній галузі, тобто виробництві, зборки автомобілів, запчастин, комплектуючих і так далі, в усіх суміжних галузях зайнято трохи більше 100 тисяч населення. А скільки людей зайнято у нас у сільському господарстві, лісовому і рибному? 2,8 мільйона. Причому ми не захищаємо селян, да? Чому не захищаємо? Ви знаєте розмір дотації на сільське господарство? 1,91 мільярда, із яких 800 мільйонів отримав хто? Миронівський хлібопродукт. Я знаю це. Чомусь ми захищаємо. Ви говорите про те, що інших не захищають. Я кажу, що захищають. Я вважаю, що правильно було б тут не захищати таким чином, як ми це робимо. От. Це недолугий спосіб захисту. Я думаю, що ми повинні перейти на нормально, як Німеччина. Давайте просто розміркуємо так. Сергій, я вас би хотів би почути. От умовно, скільки там Олександр сказав? 100 тисяч суміжно зайнято на автомобільному виробництві. Суміжних всіх-всіх-всіх. Ну, втрачає Україна, чи втратить Україна 100 тисяч робочих місць, якщо, уявіть собі, навіть не легалізувати треба, а просто кажуть, завозьте, просто ставте на облік за 3 карбованці і їздіть далі. Вважаю, що похоронить? Втратити може, але можливо цей шаг, коли скажуть завозьте, дасть определенний толчок нашому автопрому і почнуть розвивати наш автопром, а не випускати той Ланос, який 20 років був назад Ланосом, і зараз такий самий Ланос, якому нічого не змінилось. Крім того, що вони впаяли туди каталізатор, що він в Євро 5 був. Все. Більше там нічого не помінялось. Можливо, це буде якимось поштовхом для того, щоб розвивався автопром український. Угу. Не більше, ні менше. Якщо наші чинуші не захочуть нічого робити з цим автопромом, він так, люди втратять свої робочі місця, але знайдуть в іншому. Я до слова просто згадав одну цікаву інформацію. Колись там вже роки два назад я дізнався, що автомобілі однієї німецької марки преміум сегменту виробляються десь під Полтавою, ну конкретно у Кременчузі. Збираються. Ну, колеса прикручують, крупновузлова зборка, так, але сам факт, вони не німецькі. Шкоди так само в нас. Вони тут у нас збираються, але про це ніхто нікому не говорить. Так, далі йдемо і далі ми поговоримо про те, що яким все ж таки може бути компроміс в цій справі. Нагадаю, ми говоримо про автомобілі іноземні, які українці купують там за кордоном, задешево привозять сюди і не розмитнюють. І просто катаються на них. Що від того втрачає держава? Вона не має податків. Що від того втрачає якась поліція умовна? Немає контролю за цими автомобілями. Тобто скільки вони, де вони, якої реєстрації, куди ввезли, куди поїхали. Немає цієї інформації. Ну і більшість українців вважає, що від них проблеми, якщо трапиться якась дорожньо-транспортна пригода, то будуть проблеми, адже не у всіх. У декого немає страховки. За всіх я не скажу. Так. Ну, ось такі проблеми ми демократія відокремили. Демократія – перш за все порядок. Порядок. Компроміс. Отже, яким може бути компроміс? Давайте знову спочатку. Сьогодні закон говорить про Євро 5. Це означає автомобіль не старше 2010 року із двигуном Євро 5. Таких машин, насправді, у цих на євробляхах 95%, мабуть, які є старше, ніж 2010 року. Ні, не 95, значно менше. Ну, менше, але 100. Ну, не 100. Добре, але переважна більшість. Давайте зменшуємо, ні? Володимир. 4, Євро 4, Євро 3. От ми зараз моделюємо ті зміни компромісні, які ось Верховна Рада. Я ж на початку сказав, що я з людьми, я за людей, я з ними, з всім серцем своїм. Яке євро ви поставите? На двигун, на закон. Ні, ну давайте залишимо Євро 5, правильно, для нових автомобілів, а те, ні, що... Для цих, на тему нашої програми говоримо, які ввозяться за кордону. Ні, для нових Євро 5. Яким по 15 років? Для нових Євро 5, а там буде Євро 3, Євро 2, там... Тобто вже... хай ввозяться, так? На тобто закон тут треба міняти. Мабуть, так. Євгене, що скажете? Ну, це знаєте, тут... Кожен може мати окрему думку, так як двигун внутрішнього згорання, чи там на батареях двигун. Десь третина викидів в атмосферу, вона, ви знаєте, від автомобілів. Інша третина від будівель великих, да, там кондиціювання, там все таке. Тобто, треба розуміти, що викиди тут є, і вони великі. Якщо ми все ж таки вирішуємо стояти за екологію, треба розуміти, що екологічний клас автомобілів треба підіймати.
Тобто все якщо ж таки ми закон... вважаємо, що нічого страшного, там ми казали про смог і про викиди, ну треба це залишати. Я особисто, моя думка, що цей клас автомобілів треба підтримувати в тому плані, який в законах прописаний. Євро 5 і далі до Євро 6 в 20-му році, наскільки я знаю. Або ж зменшити все-таки розмитнення для оцих автомобілів. Для нових автомобілів? Принаймні з 2010 року. Зробити практично нульову. Я можна скажу, якщо зменшувати оподаткування автомобілів, це робити треба на всі автомобілі. Нові, старі. До речі, на нові автомобілі там акцизний податок дуже маленький. Мито таке саме, 10%. Що там машині 20 років, якщо там скажуть, ну, приймуть закон розмитнювати. Що нова машина? 10 років, да, треба розуміти, що ну, ми давайте мито, знову, 20% ПДВ на всі автомобілі, менше. Незалежно він новий чи старий. Так. Тобто давайте знижувати податки на всі автомобілі. Але доводити ситуацію, що люди, які офіційно машину розмитнили і завтра вийшли, так як Євросила з прохання повернути мені податки, що ж я дурний заплатив. Більше, ну, я так? Вважаю, що це... Я правильно розумію вас, що в принципі навіть якщо ми залишаємо Євро 5, можливий компроміс, це, але тільки для тих власників. Мабуть, не треба робити в один день, а робити це давно треба було зробити. Але зробити там кожен рік зменшувати на якийсь відсоток і через там 5, 7, 10 років отримати мінімальний там мінімальну пошлину. Ну якийсь пакет, якусь дорожню карту треба розробити з цього. Може, цього на сьогодні я запропоную вигляд тої дорожньої карти, який на мене здається відповідає Євро 5, якщо ось Євген каже ні, все ж таки залишаємо для Євро 5. Для нових автомобілів, звісно. Піднімаємо економіку до того стану, щоб люди могли купити новий автомобіль. Це перше. Друге, ми фінансуємо, спонсоруємо, стимулюємо виробництво, якщо хтось хоче вчасно, в приватному порядку виробляти в себе на заводі якийсь виріб, це особисто його головний біль. Але держава, якщо вона вирішила, що для неї це важливо, вона має підтримати кожну конкретну людину, яка вирішила ризикнути і купити оцей витвір автомобільної промисловості, я не називаю їх автомобілем, а тоді вона цій безпосередньо цій людині вона має повернути якусь там частину, там 10-20% від сплаченої ціни, а не змушувати усе населення України платити 4-5-6 разів більше тарифи за розмитнення через те, що 10 чоловік вирішили купити собі Ланоси чи Славути там чи Чері А13, яким називається Форза, і ризикувати своїм життям. Подивіться на краш-тести. Хто проводив краш-тести українських витворів? Ну, я думаю, що українці в останню чергу керуються результатами краш-тестів при купівлі автомобілів. На жаль. Сергій, умовна ситуація. Залишається Євро 5, от про що Євген сказав, тобто норма діючого закону Євро 5. Але зменшуємо значно решту платежів. Акциз, там, ПДВ і так далі, тому подібне. Вам, виходить, треба повернути своє авто, ну, умовно, в Польщу, придбати там, відповідаючи, Євро 5, і вже його законно розмитнити. Все, але ось так для буде? Цього мені потрібно повисити свій рівень доходів. Чому? Щоб поїхати купити там автомобіль рівня Євро 5. То, опять же, ми возвращаємося к тому, що треба підняти економічний рівень граждан України, щоб люди могли заробляти ці гроші і їхати купляти Євро 5. Ми тільки що обсудили. Євро 5 наскільки дорожче, ніж Євро 3? Ну, найдешевше, мабуть, буде там якісь Apollo чи Fabia, вона там буде приблизно 5 тисяч євро. 4,5, 5, мабуть, ну, казав Євген. Десь так. Машина 2005 року, так каже, вона буде десь вдвічі дешевша. Вдвічі дешевша, так. Вдвічі. Добре. Відповідно, ви на це не погодитесь. Просто тому, що... На сьогоднішній день в Україні це неможливе купівлю автомобіля для людей. Ми з цим законом вертаємося опять до УАЗ-2106. Газ. Що пропонуєте ви особисто? Ваші думки, можливо, певним моя чином різняться від решти? Моя думка – це розмитнення максимальне 500 євро для автомобілів, які возяться в Україну. Без Євро 5, не Євро 5 – це не має значення. В Молдові 800. В Молдові є вінет, така, по-моєму, як вона називається, 100 євро за рік платиш і їздиш. А в Литві взагалі, маючи, от, коли ти придбаєш автомобіль, він був на німецьких номерах, коли ти переоформив його на литовський, разом з номерами ти платиш 43 з копійками євро. А там взагалі 43, а в Молдові 800. Євросоюз.
Ну, тобто там вони раніше, Молдова тільки-тільки. Ми йдемо в Європу чи ну, то яка обратно? Різниця? Ми маємо на кого рівнятись? На Молдову? Я думаю, на Європейський Союз. Ні, ну завжди будуть рівнятися на тих, де менше платять податків. Ось і все. Я думаю, що треба рівнятись на кращих, а не на тих, де менше, гірше чи трохи краще, ніж ми. Як вважаєте, ринок вже насичений цими БУшними автомобілями, ну, з старше, ніж 2010 року? Чи я все думаю, ж таки ВОЗ іде? Я скажу, ВОЗ іде. Іде. Порушники є. Кожен день ми отримуємо листи з прикордонних митниць, що стосується і жителів Кіровоградської області, і інших. Тобто все йде. Тому цю проблему треба вирішувати терміново, щоб цей сніжний ком не ставався більше, більше і більше. Тут основний треба момент розуміти, що будь-яка нормальна людина не хоче їздити на автомобілі, який старіє. Вона хоче мати кращий автомобіль. Але разом з тим все впирається в свої фінансові можливості. Аби людина мала можливість купувати через, як європейці, міняти автомобіль кожні там 5-7 на новий, вона б це робила. Тому ті люди, які зараз їздять на «Жигулях» першої, другої, третьої, шостої моделі, розуміючи, що за ці самі гроші фактично вони можуть купити якийсь «Опель», я вже не кажу про BMW, там, «Ауді» і так далі, то, звісно, вони до цього будуть прагнути і вони це будуть робити. Дякую якщо вам. Якщо завтра в один день ми дозволимо, зареєструємо ці автомобілі по пошліні в 100 доларів, так, то ота шістка стане коштувати оті 100 доларів. Так. Так. І той чоловік, він не купить навіть те, що ви пригнали сьогодні. Я вам зараз знову у вас 10 секунд. Буде обіжена людина. Модулюємо. В мене є шістерка, стоїть вона сьогодні 1000, але я хочу Шкоду, а вона стоїть 8. Завтра вона стоїть 100, моя шістерка, розмитнення немає. Я купляю Шкоду за 3. Мені довожить осталось 3 тисячі доларів. Я став багатший або бідніший. Дякую. Панове. Ось така ситуація з тими тими автомобілями, які українці купують поки що задешево за кордоном і не розмитнюють тут в Україні. Компроміс можливий, він однозначно має бути, тому що тоді ситуація буде справді не керованою. Але з іншого боку, власники таких автомобілів мають пам'ятати, що після того, як ви дійдете компромісу, дійдете згоди з владою, розмитните свої авто, ймовірно, тоді держава під назвою Україна буде ще жорсткіше дбати про екологічну безпеку і введуть новий податок. І їздити на автомобілях Євро 3, наприклад, Україною, буде дорожче. Але про це теж маєте пам'ятати. 150 доларів. Маєте пам'ятати. Це вже друге питання. Це було ток-шоу ми. Дякую, що дивились. Хай щастить.